Відчайдушна дівчина-воїн, яка у віці 17 років змінила хід столітньої війни. У Франції немає міста, де не було б увічнене її ім'я. Вона єдина жертва католицької церкви, яку не тільки реабілітували, а й зарахували до лику святих. Жанна д'Арк, Орлеанська діва. Народилася дівчина 6 січня 1412 року в Лотарингії, Франція. В той час країну роздирала столітня війна з Англією, і Франція була на межі втрати незалежності. Визначальним пунктом стало місто Орлеан, на яке англійці напали у 1428 році. Незадовго до того Жанна наче побачила провидіння. Їй нібито явилися архангел Михаїл, великомучениці Катерина Олександрійська і Маргарита Антіохійська. У видіннях Бог вказав геть юній дівчині вирушати в Орлеан на чолі війська, зняти облогу, сприяти коронації дофіна, спадкоємця французького короля Карла, і очистити Францію від англійських окупантів. Сімнадцятирічна Жанна свято вірила у свою месіанську роль у визволенні Франції. Тож одного дня приїхала до місцевого командира і попросила дозволу поговорити зі спадкоємцем короля. Саркастична відмова командира не змусила її відмовитися від задуманого. І через рік вона повернулася з тим самим проханням. Цього разу її підтримали двоє впливових людей. А переконливості їй додало те, що Жанна дивом передбачила сумний для французів результат так званої оселедцевої битви під стінами Орлеану. Так вона їде до спадкоємця короля. Пробираючись через ворожу бургундську територію, дівчина переодяглася в чоловічий одяг і до кінця воліла вбиратися саме так, пояснюючи, що в обладунках їй легше буде воювати і не привертати до себе увагу солдатів. Після довгих вагань спадкоємець французького престолу Карл зважився передати їй командування військами. Так провідні французькі воєначальники підпорядкувалися дівчині. Переконливості Жанни сприяли пророцтва про те, що Францію в критичний момент врятує дівчина родом з Лотарингії. Там же в селі Домремі народилася і Жанна. Звістка про те, що армію очолила посланниця Бога, надзвичайно піднесла військовий дух. Начальники і солдати, втомлені від безкінечних поразок, надихнулися і знову набули хоробрості. Отож вона на чолі війська дістається Орлеана, звільнення якого стало переломним моментом у столітній війні і першим успіхом французьких військ за довгий час. Незважаючи на те, що Жанна була прихильницею войовничих дій, воєначальниця спробувала піти на переговори з окупантами. Проте англійці її не сприйняли серйозно, за що поплатилися численними втратами і зрештою поразкою. Так англійський капітан Гласдейл обсипав її насмішками і лайкою, в той час як сама дівчина не змогла втримати сліз, пам'ятаючи про те, скільки крові проллється в результаті битв. Протягом наступного тижня між Жанною і бастардом Орлеанським, який командував обороною міста, точилися запеклі суперечки з приводу найкращої тактики для зняття облоги. А коли захисники міста все ж наважилися напасти на англійців, Жанна доєдналася до них. Французи виграли цей бій і захопили спершу форт Сен-Лу. Після цього Жанна знову надіслала англійському командуванню прохання зняти облогу з міста. Лист був прикріплений до стріли. У ньому вона обіцяла свободу захопленим в недавньому бою англійським полоненим в обмін на її посланника, утримуваного в англійському полоні. У відповідь англійці обсипали її лайкою. Після цього рішуча дівчина всупереч верховному командуванню Орлеана наказала солдатам рано вранці приготуватися до атаки. У досвіта Жанна з військом напала на укріплені ворота головного англійського форпосту – фортеці Турель. Битва була неймовірно запеклою. Англійці чинили опір відчайдушно. І з обох сторін були величезні втрати. Під час штурму Жанна була поранена в плече англійською стрілою. Англійці піднеслися духом і сподівалися на перемогу. Однак Жанна д'Арк повернулася на поле бою під своїм прапором, що надихнуло французьких воїнів. Врешті англійці не витримали навали і сховалися у фортеці Турель. Орлеанське командування знову засумнівалося в успішному штурмі фортеці і хотіло відкласти атаку. Проте Жанна переконала його продовжити бій. Ввечері турель була взята. Всі її захисники загинули або потрапили в полон. Наступного дня англійці вишикувалися в бойовий порядок. Помітивши це, французи також зайняли бойові позиції. Війська простояли так близько години. Незважаючи на надмірне завзяття командирів, тепер Жанна не дозволила атакувати противника, оскільки неділя, на її думку, була поганим днем для битви.
англійці, так і не наважившись на атаку, покинули поле бою і відступили. Облога була знята. Городяни і солдати, побачивши відступ ворога, кинулися грабувати і руйнувати спорожнілі англійські укріплення. Тут же біля стін міста відслужили подячну месу. Натхненні своєю орлеанською полководицею французи звільнили кілька важливих укріплень в Луарі. Незабаром після цього Жанна д'Арк розгромила англійські війська біля Пате, відкривши дорогу на Реймс, де французький спадкоємець Карл VII став королем, так як і було сказано в проведінні Жанни. У травні 1430-го військо Жанни д'Арк дійшло до табору бургунців-союзників Англії. А у битві біля Марні Жанна звеліла своїм воїнам відстояти вже укріплені позиції, але сама за законами честі останньою покидала поле бою. Бургунці оточили ар'єргард і збили дівчину з коня стрілою. Нападники схопили Жанну і передали англійцям у полон. Багато істориків звинувачують Карла VII в тому, що він не спробував звільнити Дарк. Вона кілька разів намагалася втекти з полону. Протоколи судових засідань свідчать про непересічний інтелект Жанни. Відомий обмін репліками, коли на питання, чи відомо їй, що вона в Божій милості, Жанна відповіла: «Якщо ні, то хай Бог візьме мене в свою милість, а якщо так, то хай Бог і надалі тримає мене». Це запитання було пасткою, адже церковна доктрина стверджує, що жодна людина не може бути впевнена в Божій милості. Відповівши так, вона звинуватила б себе в єресі. Відповівши ні, визнала б свою провину. Але почувши таку відповідь, судді були приголомшені і знайшли для неї іншу пастку. Єпископ П'єр Кошон продемонстрував їй вже підготовлене багаття, після чого пообіцяв не тільки не страчувати її, але перевести у в'язницю з кращими умовами. За це Жанна повинна була підписати папір, згідно з яким вона обіцяла підкоритися церкві і більше не носити чоловічого одягу. Дівчина не вміла читати, тому текст зачитував священник. В результаті орлеанська діва почула одне, а підписала, точніше поставила хрестик на папері, в якому йшлося про повне зречення від єресі. Проте все ж зречення Жанни дозволяло їй уникнути смертельного вироку. Офіційно було оголошено, що вона засуджується до покаяння у вічному ув'язненні на хлібі страждань і воді скорботи. Жанна переодяглася в жіноче плаття і повернулася до в'язниці. Але залишити її живою ніхто не збирався. Щоб відправити Жанну на смерть, влаштували ще одну пастку. Охорона відібрала у неї жіночий одяг, залишивши чоловічий. Їй нічого не лишалося, як одягнути чоловіче вбрання, щоб врятуватися від домагань. Носіння жінкою чоловічого одягу суперечило доктрині церкви, тож священики, які прийшли до неї в камеру, зафіксували повторну єресь. Така провина вже неминуче каралася смертю. 30 травня 1431 року Жанна д'Арк була спалена на вогнищі в Руані за єресь, відьомство і носіння чоловічого одягу. Засудження і страта Жанни д'Арк не допомогли англійцям. Від удару, нанесеного нею, вони так і не змогли оговтатися. У 1453 році Франція одержала перемогу у Столітній війні. Через майже 500 років папа Пій X проголосив Жанну блаженною, а папа Бенедикт XV канонізував її. Католицька церква відзначає День Святої Жанни д'Арк щороку 30 травня. Французи щорічно святкують 8 травня як День Жанни д'Арк. У Парижі на місці поранення Жанни стоїть пам'ятник діві на коні, як символ перемоги цілого народу у страшній столітній війні. Проте це була вже інша історія.